Від їхніх відеороликів неможливо відірвати погляд, а по тілу бігають мурашки. Близько сотні артистів Чернівецької обласної філармонії, хористи, танцюристи та музиканти прорекламували туристичні магніти нашої області – від Дністровських каньйонів до скелястих гір Карпат. Зробили це так, як вміють найкраще – ваблячи мистецтвом. Більше про проєкт «Терра Буковина» далі в сюжеті. Їхня музика лине високо над горами та над Дністровськими каньйонами, по карпатських стежках та у духовних святинях. Артисти Чернівецької філармонії вирішили вкотре нагадати про туристичну привабливість Буковини. 15 відеороликів, відзнятих у найрізноманітніших локаціях краю, увійшли до проєкту «Терра Буковина. Мистецькі магніти». Авторка проєкту – артистка симфонічного оркестру Руслана Косар. Тільки завдяки співпраці в таких проєктах ми зможемо досягти кращого глядача, кращого слухача, кращого туриста. Тому що нам є що їм показувати. Ми любимо свій край і ми за нього вболіваємо. У час карантину почав жвавіше розвиватися внутрішній туризм всередині країни. Тому артисти вирішили презентувати наш край так, як вміють найкраще. Щоб наші діти, не тільки туристи, які приїжджають подивитися на наш край, на нашу культуру, на наші споруди, архітектуру, там поїхати десь в ліс, подивитися на нашу природу, це дуже важливо нам самим. Я для себе відкривала багато з цих локацій. Нашим дітям розповідати, з маличку, з перших класів загальноосвітньої школи показувати, розповідати, щоб вони знали своє, свої особистості і сучасності, і своєї історії, пишалися цим. Зйомки на локаціях тривали 3 місяці. Аби створити одне відео, артисти переспівували, перетанцьовували і перегравали 10 разів. Коли я побачив, мене погляд перехопило, думаю, може мені це природні шедеври, ті, які природа створила. Це можна прирівняти тільки до тих геніальних композиторів, які увійшли в історію музики і яких людство буде виконувати і слухати доти, поки буде існувати ця цивілізація. До кожного місця, чи то озера, чи церкви, колектив філармонії ретельно підбирав твори, так, аби найкраще передати атмосферу. Цей проект надзвичайно цікавий і для нас, артистів, і творчих працівників, і так само і для звичайного глядача, для туристів, для гостей міста. Я впевнений, що такі відео принесуть користь і для філармонії, звичайно, і, звичайно, для нашого краю. Авторка цього проєкту Руслана Косар зазначила, що відеопродукт «Терра Буковина. Мистецькі магніти» з метою приваблення туристів можуть використовувати перевізники у транспорті, власники ресторанного бізнесу для людей, котрі чекають у чергах, а також туроператори. Мар'яна Кєбич, Георгій Максим'юк, Чернівецький промінь.